Слава нації, шановне панство, рада вас бачити. Дуже дякую вам, що ви з нами на нашому YouTube-каналі. Не забувайте нас підтримувати, не забувайте ширити наші відео, не забувайте донатити на наші гени українців і не забувайте сповідувати ці цінності, про які я намагаюся вам так часом по-різному говорити. Отже, сьогоднішня наша розмова про історичні візити нашого президента до Ліги Арабських Держав, його зустріч у Токіо із керівниками найбільших держав економік світу і яка нам від цього користь. Але я, звісно, за центр нашої розмови в цьому контексті оберу промову Зеленського перед японськими парламентаріями. Ця промова буде багато про що свідчити у цілій низці контекстів. Це вперше у нашій історії, коли президент промовляє перед японськими парламентаріями. Дуже важливо, шановне панство, те, що промовляв Зеленський в Японії, якою мовою? Не англійською. Зеленський мав показати в Японії високу гідність нашої держави. Нема високої гідності нації і держави без гідності її мови і її культури. Японці це дуже добре знають. Це нація неймовірно герметична у поцінуванні власних традицій і абсолютно відкрита у своїх технологіях. Кажуть, що в Японії є щонайменше сотня інститутів японської мови. Натомість у нас в Україні один інститут української мови з постійною загрозою недофінансування чи нефінансування взагалі, зокрема нефінансування тих програм, які конче потрібні для мовознавчої науки, до прикладу для лексикографії. Що вже казати про те, що основний тлумачний словник української мови складають не в Інституті української мови, а в якомусь дивному мовно-інформаційному фонді, який очолює зовсім не український філолог, а доктор технічних наук. Так от, японці дуже добре знають, кому дух, а кому техніку. Тому дуже добре, що Зеленський промовляв в Японії не англійською мовою, як він це робив в інших державах, до прикладу, в Італії, чи Франції, чи ще в якихось. Хоч, на мою думку, і там треба було би промовляти українською мовою, аби світ її чув. Сьогодні саме маємо найвищий шанс максимально просувати наші цінності світом, а не шукати іншого способу їхнього обмеження. Отже, з мовою ми з'ясували. Це засвідчило високу власну гідність, так само, як і пошанування високої культури японців. Приїхали до них додому, вмійте їх пошанувати. Не пускайте ще якоїсь мови в публічний світ, крім своєї і їхньої. Правильно звернувся нарешті вельмишановний пане Хосодо, вельмишановна пані Санто, пане прем'єр-міністре, шановні члени парламенту, зауважу, що в публічній сфері обов'язково президент держави має до всіх, хоч би яких взаєминах він з ним перебував, з ними перебував, має звертатися на ви. Натомість не завжди ми це чуємо. Нам не потрібне публічне панібратство. Не треба нас скочувати в охлократію. Демократія не заперечує шляхетних взаємин у публічному просторі. На каві, будь ласка, але не публічно. Тому тут форма звертання збережена гідна. Слава Богу, хтось підказав. Не знаю, хто. Далі, уся промова Зеленського. Чому вона зачіпає за серце? Тому що вона вся побудована на метафорах, на образах, на почуттях, на емоціях, на душевності, на серці, на щирості. Вона зачіпає не логіку, вона зачіпає підсвідомість. Наприклад, нашій столиці розділяє відстань у 8193 кілометри. Але чи можемо ми почувати себе
більш близькими саме як зараз, коли у нас біда, і якщо би була у вас біда, ми би також вам допомагали. Тобто, що нас об'єднує попри ці тисячі кілометрів? Нас об'єднує бажання жити. Між нашими нас об'єднує бажання жити мирно. Нас об'єднує відчуття свободи. Межі відчуттям свободи немає жодних фізичних вимірів. Тобто, це те, на чому завжди наголошую. Ми забули про ідеалістичні категорії. Саме ідеалістичні категорії дають можливість матерії діяти правильно. Якщо ж зникають ідеалістичні категорії, починається саморуйнування матерії. Так от ця його промова була побудована саме на ідеалістичних категоріях. На категорії свободи, на категорії миру, на категорії співчуття, на категорії взаємодопомоги, на категорії життя і смерти. Далі, звісно, що Зеленський абсолютно слушно зачепив у своїй промові яку тему, яка особливо хвилює японців. Оце нам з вами треба вчитися, так спілкуватися один з одним, щоб розуміти, в якій темі ти людині можеш принести найбільше користі. До речі, пишіть у своїх коментарях, про що би ви хотіли почути у наших з вами розмовах. Тому Зеленський абсолютно слушно порушив тему Чорнобиля. Того Чорнобиля, який був окупований у березні в найстрашніші дні війни і цілком слушно змалював загрозу з боку Московії для цілого світу. Зокрема, уявіть атомну станцію, на якій сталася катастрофа, конфаймент, який закриває зруйнований реактор, сховище ядерних відходів, що працює. Росія перетворила цей об'єкт на арену війни. Японці, які самі пережили нещодавно катастрофу, надто добре сприйматимуть цю тему. Це, власне, ті ворота, з допомогою яких можна заходити у їхню суспільно-політичну думку. Далі. Перериває свою промову абсолютно слушно, щоб знову привернути увагу домовленого, звертається до людей. Не на ти, як він це часом любить хибно робити, а звертається слушно, пані та панове. Не смішне на зразок українці і українки, японці і японки, коза без того сміялася. Коли ми звертаємося до когось в множині, рід тут не передбачаємо. Але в нас є усталена історична форма звернення. Звертання пані та панове, бо якщо пані, то нема однієї, а панове, богове, людове. Дуже давня історична форма. Далі, знову ж таки, він зауважує на тому, як працюють атомні станції, аби у такий спосіб реально зобразити загрозу з боку Московії для цілого світу і, зокрема, для Японії. Крім того, апелює до того найбільшого щастя, що є в житті кожної людини, до права на власний дім, мати свій дім. І тут Зеленський, звертаючись до японців, одночасно звертається до українців. Наголошую на цьому, бо це для нас дуже важливо, тому що шлях до Бога лежить через батьківщину, казав Юліан Васиян. Отже, близько 9 мільйонів українців були змушені залишити свої домівки, свої рідні місця, рятуючись від московських військ. Наші північні території, східні і південні, порожніють, люди тікають від смертельної загрози, тобто спустошення землі. І промовляє це Зеленський в місті, яке було знищено атомною бомбою. Росія заблокувала навіть море для нас. Тобто трагедія українців змальована на повний зріст. Це викликає співчуття. Сподіваюся, що це викличе співдію. Далі, дуже цікава метафора, яка також пробиває логічний мозок, прагматизм, утилітаризм, корисливість. І ось ця розкішна метафора, яку Зеленському хтось написав. Хіба він сам? Це як ви думаєте? Отже, що він каже? Вони потребують ін'єкції чесності. Що за ін'єкція чесність і кому вона потрібна? Звісно, що наші організації Об'єднаних Націй, яка абсолютно не виконує свої функції
безпеки світу. Дуже цікаво, що буквально наступного дня очільник Гутереш заявив про те, що Організація Об'єднаних Націй як структура обов'язково потребує реформування. Невже це спільна домовленість членів цієї сімки і дослухання до того давнього крику, який посилає Україна від часів 23 лютого? Отже, дуже важливих три дієслова, у яких ціла глиба проблем, потребують, крім того, що ін'єкції чесності, насправді Організація Об'єднаних Націй потрібна для того, щоб вирішувати, впливати, два дієслова, вирішувати і впливати, а не що робити, обговорювати. До речі, українська мова належить до одних із найбільш дієслівних мов. Якщо англійська мова, її можна вважати іменниковою з величезною кількістю омонімів, то українська мова відображає спосіб мислення українців саме через дію. Може, тому не зважаючи на ніщо, навіть спершу без зброї, нам вдалося окупанта вигнати із Києва, із Харківщини, із Сумщини, із Чернігівщини. Власне, через цю дієвість нашу, яка особливо актуалізується в найнебезпечнішій миті нашого життя. Далі, найважливіший посил, який робить Зеленський, найважливіший. А головне, зараз вирішується, чи переконаються всі агресори на планеті, явні та потенційні, це дуже важливо, явні та потенційні, зіставлення понять, явні та потенційні, антитеза, що на розв'язану ними війну буде таке потужне покарання, що і їм починати цю війну більше не варто. Далі ще одна розкішна метафора поряд з ін'єкцією чесності, яку точно треба вкропити в Організацію Об'єднаних Націй. А саме, ще одна метафора, щоб Росія шукала мир і зупинила цунамі свого жорсткого вторгнення в нашу державу. Ну, а далі вже суто іде суто практичний заклик – ембарго на торгівлю з Росією. А торгівля йде широко і пришироко. Отже, далі Зеленський наголошує на тому, що існує наднагальна потреба повернення українців на свою землю. Коли українці на цю свою землю зможуть повернутися, коли ми отримаємо стільки зброї, щоб вигнати з української землі ворога і отримати стільки фінансового відшкодування і репарацій з боку Росії, щоб відбудувати дім кожного українця. Дім для японця – це цілий всесвіт. Дім для українця також цілий всесвіт, посили зроблені правильні і українцям, які поза кордоном, і самим японцям. І знову завершує, пані та панове, і дуже важливо, японський народе. І завершує цю свою промову дуже цікавим психологічним прийомом, апелюванням до дітей, цієї найвищої цінності, яку має кожен з нас, і цієї найбільшої трагедії на сьогодні в Україні, коли ми знаємо офіційно, що 19 тисяч дітей депортовано до Московії, щоб з них потім робити яничарів, і щоб за років 10-15 дати їм зброю до рук, щоб вони нас самі розумієте, що робили. І ось чим завершує Зеленський дуже вміло, дуже правильно, чим він завершує цю свою промову, що в 19-му році його дружина взяла участь у проєкті для дітей з особливостями зору і у проєкті зі створення аудіокнижок. Дуже цікаво, що вона озвучувала саме японські казки і озвучувала їх українською мовою. І робить висновок, чому японські казки? Тому що вони зрозумілі для нас і для дітей. І це була лише велика крапля у морі нашої уваги, української уваги до вашого надбання. Себто, будьте добрі, подаруйте і нам цю увагу, а найкраще, якщо б вона мала свій дуже конкретний матеріальний вимір. Ми знаємо, що Японія зобов'язалася не постачати зброї з огляду на своє місце у Другій світовій війні. Але чогось мені так здається, що вона також змінить свою позицію, як це нещодавно частково, або, здається, на шляху до цього зробила Швейцарія. Отже, це один контекст моєї візії
подорожі Зеленського по світові. А тепер я би хотіла кілька слів зауважити на так званій заяві, яка була ухвалена на саміті Великої Сімки. Отже, з кількох пунктів ця заява складається, і ми з вами маємо спільно порозмислити, про що свідчать ці пункти, чи остаточно Велика Сімка відірвалася від своїх уявлень про те, що може бути добра Московія, і що можна Україну приневолювати до миру на якихось інших умовах, крім цієї концепції мирної перемоги, яку запропоновано. Так, от ми, власне, послухаємо ці основні пункти. Безвідповідальна ядерна риторика Росії. Ще раз загострено на тому, особливо в контексті перебазування часткового цього потенціалу ядерного до Білорусі. Друге, G7 вітають дипломатичні зусилля Зеленського і підтримують його формулу миру. Саме його формулу миру. Ні формулу миру від Китаю, яка написана у Москві, ні формулу миру, яку, як кажуть, привезуть нам 9 президентів африканських країн, які збираються до нас, власне, упродовж цього тижня приїхати. Дуже цікаво, що у них за формула. Отже, G7 підтримують формулу миру від Зеленського. Далі, коли я чую, що ці країни стурбовані захопленням та мілітаризацією Росії Запорізької електростанції, то в мене відразу виникає запитання, коли будуть санкції щодо атомної енергетики в Росії? Коли з московськими атомниками будуть поводитися так, як слід поводитися із агресорами? Наразі тільки занепокоєння і жодного розв'язання цього питання, поза як ми розуміємо, що Лещата Московії у цій атомній енергетиці проникли надто глибоко. Але суть не в тому, що вони проникли надто глибоко. Суть в тому, що на це немає політичної волі і політичної сили, як бачимо, найсильніших цього світу. Вони хоч і сильні, але в засадничих питаннях, як бачимо, поступаються чортові. Далі зобов'язалися продовжувати надавати Україні допомогу в галузі безпеки, поки вона захищатиметься від агресії, пристосовуючи цю допомогу відповідно до наших потреб. Дякуємо їм за це, звісно. І зусилля G7 вітають наші зусилля в боротьбі з корупцією і закликають до продовження реалізації програми реформ. Ну, особливо в контексті арешту голови Верховного суду України пана Князєва, це звучить дуже символічно. Хочу нагадати, що цей Верховний суд так прекрасно реформував товариш Порошенко, що дореформувався аж до Князєва, який отримав хабар такої величини, що історія України ще про це не знала. Далі. Велика Сімка обіцяє надалі вводити санкції проти Росії та обмежувати її можливості фінансувати війну, зокрема шляхом скорочення доходів від електроенергії. Панове, це вже 11-й пакет санкцій, і на ці санкції Московія обов'язково знаходить проти санкцій, знаходить всі можливості для того, щоб виготовляти ракети, які тепер впродовж травня щоночі влітають в наші оселі. Дивні ухвалюють санкції представники тих великих держав, м'яко кажучи. Далі закликає треті країни негайно припинити надання матеріальної підтримки під тими третіми країнами. Неважко здогадатися, кого мають на увазі. Мають на увазі Китай і лякають серйозними наслідками. Війна триває вже понад рік, і я так думаю, що можна би було застосувати, якщо би на це була політична воля, радикальніші дії, аби ці країни третього світу зрозуміли, що таке порушення світової безпеки. Складається таке враження, що тим країнам війна в Україні дуже вигідна. Можливо, і ще декому також. Далі Велика Сімка підтримує притягнення до відповідальності за воєнні злочини, зокрема створення Міжнародного кримінального суду. Складається таке враження, що ці позиції Великої Сімки свідчать про те, що ілюзії щодо Московії зникають. Не можу сказати, що зникли остаточно, але зникають. А тепер про вишеньки на торті. Ми давно з вами не
зачіпали цієї теми, а сьогодні вона особливо актуальна, бо, як стало нам відомо, так званий Руський добровольчий корпус і Легіон Свобода Росії, які складаються з громадян Російської Федерації, розпочали операцію зі звільнення територій Білгородщини, саме так слід називати ці терени, від так званого режиму Путіна. І, як заявив наш представник управління розвідки Юсуф, таким способом вони створюють територію, смугу безпеки для захисту українського населення. У відкритому відео представники тих батальйонів також заявили, що вони створюють так звану демілітаризовану зону. Що я думаю на цю тему? Я думаю, треба ще почекати і уважно це все відстежити. Чи не є це чиясь акція зорганізована? Невже ці так звані батальйони з громадян Московської Федерації розраховують на внутрішню свою перемогу у середині цієї дикої держави? Я їм, звісно, бажаю успіху, якщо наміри в них такі, як вони про це публічно заявляють. Але час покаже все. Ще одна вишенька на торті. 22 травня 2023 року Парламентська асамблея НАТО одностайно визнала злочини Московії проти України геноцидом, а режим в Російській Федерації – рашистським режимом. Чому це дуже важливо? Це надзвичайно важливо напередодні саміту НАТО у Вільнюсі. Тобто робимо висновок, що якщо зміни відбуваються у головах людей, то тоді зміни з деокупації територій стають набагато швидшими. Дай Боже, щоб все це так сталося. Дай Боже, щоб ці так звані добровольчі батальйони, які про себе заявили сьогодні на теренах Білгородщини, були реальними і робили свою велику справу звільнення своєї країни. А нам своє робити. Впевнено, малими і великими кроками іти до нашої тріумфальної перемоги, деокупації і повної українізації України. Слава нації! Смерть ворогам! Не забувайте підписуватися на ще один наш YouTube-канал «Студія Фаріон». Нагадую, що кожного понеділка о 18-й годині курси з української мови. Це наш фронт боротьби. Що швидше ми збагнемо силу нашої мови, то швидше і звільнимо окуповані голови. Слава нації, смерть ворогам!